Пане Олександре, зараз до нас долучиться ще один співрозмовник у марафоні. Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії України. Мої вітання, пане Андрію. Доброго дня. Передусім запитаємо, яка ситуація там, де зараз ваш підрозділ бойові задачі виконує, і які саме бойові задачі, якщо про це можна на загал? Так, звичайно, мій підрозділ, наша батальйонно-тактична група зараз знаходиться в Бахмуті. Вони там вже знаходяться не один місяць, і вони виконують завдання по обороні Бахмуту від російських терористичних військ. Ситуація, звичайно, складна, це ні для кого не секрет, проте місто тримається, наше місто-фортеця Бахмут стоїть і продовжує оборонятися від противника. До речі, від Інституту вивчення війни ми щоденні зведення читаємо, і от найсвіжіше з них звучить наступним чином. Наближається кульмінація наступу російських військ на Бахмут. Загарбники почали знижувати темпи своїх операцій на полі бою у порівнянні з попередніми тижнями. І також там повідомляють, що бійці Збройних сил України змогли повернути собі території в Луганській області після успішних контратак. Іншими словами, вони дають такий от меседж, що кульмінація на Сході близиться до свого апогею, а окупаційні війська вже не здатні розвивати наступ. Чи бачите ви щось подібне на своїй ділянці фронту, у своїй зоні відповідальності? Я можу сказати, що на оперативному рівні це відповідає дійсності. Ми бачимо, що росіяни не здатні забезпечити свої війська, своїх штурмовиків необхідною кількістю техніки, підтримкою цієї броньованої техніки і та техніка, яка потрапляє в невеликих кількостях на лінію фронту, вона знищується нашими протитанковими засобами і протитанковими підрозділами. І, звичайно, що не зважаючи на те, що у них там досить багато особового складу, так вони туди завели близько 400 тисяч чоловік на Донбас, на окуповані території. Але вони мають тенденцію, скажімо так, ліквідовуватися, тобто рано чи пізно настане такий момент, коли вони взагалі не зможуть вести наступальних дій. Я думаю, що цей час настане вже досить скоро. Але, не зважаючи на це, все рівно треба розуміти, що наші бійці, наші хлопці, дівчата там воюють в надзвичайно складних умовах. Звичайно, що українські воїни втомлюються, бо ми, на жаль, не залізні, але ми будемо продовжувати воювати і будемо продовжувати оборонятися, доки росіяни не заберуться геть з нашої землі. І ми надзвичайно вдячні кожному і кожній, хто нині просто на лінії вогню стримує цю пекельну навалу. До речі, ця навала, вона в більшій мірі зараз яка? Піхотна чи снарядна? Багато було розмов про те, що певний снарядний голод відчуває окупаційні війська. Євген Пригожин, той, який очолює ЧВК «Вагнер», взагалі волав про це всюди, де міг. Що бачите ви? Я одразу можу сказати, що, знову ж таки, ні для кого не секрет, що російське керівництво терористичне хоче Вагнера позбутися, тобто вони там зараз, можна так сказати, знаходяться в ловушці в районі Бахмуту, і виходу для них немає. Тобто єдиний вихід для них, який існує, це через смерть, це бути знищеними нашим вогнем. Так, звісно, ми бачимо, що динаміка застосування артилерії у росіян дещо знизилася. Це не означає, що вони взагалі припинили її використовувати. Але, скажімо, із 2022 роком не порівняти взагалі, коли вони там насипали по 40 тисяч снарядів на день. Зараз це абсолютно інша картина. Видно, що вони свої снаряди не те, що бережуть, але намагаються не використовувати так, скажімо так, безпечно, да? Як вони це робили. Да, трошки економлять. Продовжують застосовувати свою авіацію, свої ракети, на жаль. Тобто є прильоти їхніх ракет, їхня штурмова авіація також працює. Скажімо так, темпи застосування авіації, я не сказав би, що знизилися, але вони десь зберігаються на одному рівні. Ракети так вони дійсно застосовують по нашим підрозділам і по цивільним цілям, на жаль, також.
місто Бахмут, воно взагалі було дуже гарним, скільки я пам'ятаю, наші ротації в АТО, ООС. Це було дуже гарне містечко, в нього вкладали величезні гроші для того, щоб для розвитку інфраструктури цього міста, і фактично воно зараз перетворилося в руїни. Фактично те саме, що можна було бачити в Рубіжному, в Сєвєродонецьку. Ну, але ми продовжуємо стояти, продовжуємо триматися, тому що Бахмут – це дуже хороша нагода для нас знищити і спалити величезну кількість російського особового складу. А це зараз у нас задача номер один – знищувати орків в максимально великих кількостях щодня. Пане Андрію, якщо згадати, то бригада швидкого реагування «Рубіж» має в своєму активі величезну кількість гарячих точок. Це і Рубіжне, звідки, власне, і взялася назва батальйону. Це і Гостомель, це і Сєвєродонецьк на Луганщині, і Зайцеве, і Бахмут. Де найпекельніше було? Можете порівняти? Чи в кожному було своє пекло? Кожен бій складний, скажімо так. Ситуація в Бахмуті зараз, звичайно ж, нагадує більше за все ситуацію в Рубіжному, коли ми були в такому напівоточенні, можна сказати, і проти нас працювала значна кількість російського особового складу. В Рубіжному ми кілька місяців тримали оборону, і проти нас там воювало 9 противника, тобто проти нашої батальйонно-тактичної групи працювало 9 батальйонно-тактичних груп противника, там включно із кадирівцями, включно із цими вагнерівцями. І я можу сказати, що от десь от трошки подібно на ту ситуацію, але тоді не було жодного пріоритету в плані артилерії. Тоді проти однієї нашої гаубиці працювало 17 гаубиць російських. Тобто ви можете уявити щільність вогню взагалі от кожного дня. І це тривало, ну, місяці, це тривало до 4 місяців у тому напрямку. Зараз ситуація трошки стабілізується. Звичайно, що у нас є вже і більш дальнобійна і точна артилерія від наших противників, що фактично унеможливлює проведення нашим противником контрбатарейних заходів. Тобто наші союзники нам постачають дуже хорошу, дуже класну артилерію, якою ми вміємо користуватися. От, вона значно сучасніша за те, що на озброєнні у росіян. І я думаю, що в цьому одна із наших переваг зараз. І, звичайно ж, наша головна перевага в тому, що у нас є причина, щоб воювати, у нас є причина, щоб нашу землю. А орки там гинуть просто ні за що. Дійсно, мотивація – це, в принципі, головний стимул для нас, для всіх. Ну, а щодо озброєння, то от сьогодні було оголошено, Сполучені Штати ще додають нам зброї на 350 мільйонів. Ще впевненіше почуватимуться наші ЗСУ. Ще, пане Андрію, встигну вас розпитати. Бригада швидкого реагування «Рубіж» – це підрозділ, одне із формувань, яке входить до гвардії наступу. А гвардія наступу зараз масштабується, створюються нові батальйони. Чи відомо вам щось про те, як йде процес? Повідомлялося, що 28 тисяч добровольців висловили бажання долучитися. Як іде процес, наскільки активно, чи, може, деякі бригади вже сформовані? З того, що я можу розповідати, на жаль, чисельність особового складу розголошувати не можу, але я можу сказати, що кількість наших піхотних батальйонів зросла майже в 2 рази. І набір триває, наші бійці зараз продовжують активну підготовку, готуються звільняти нашу землю, тому що, знову ж таки, найефективніший спосіб боротьби проти російського тероризму, російських загарбників в Україні – це просто брати зброю і знищувати їх фізично. І це те, що ми збираємося робити. Але я можу сказати, що ті, хто іще хоче долучитися, у них є такий шанс, тому що відбір поки ще продовжується, і вони можуть зайти на сайт storm.mvs.gov.ua або знайти в Гуглі бригаду швидкого реагування «Рубіж» і зв'язатися з нами і пройти відбір.
Відбір, а потім ще і підготовку до, власне, бойових дій. На цьому дуже-дуже наголошується. Я вам дякую, пане Андрію, за те, що знайшли можливість до нас долучитися, розповісти поточну ситуацію у Бахмуті. Зокрема, Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Дякую вам за службу і за захист.